І знову всім привіт! Ви на каналі Домашня кухня, і ми сьогодні готуємо домашні вареники. Це одна з улюблених традиційних страв в кожній українській сім'ї. Тому вареники повинна вміти готувати кожна господиня. В посудину просіюємо 600 грам борошна. Додаємо 30 мл рослинної олії, 2 чайні ложки солі та 350 грам води. І це все починаємо перемішувати. Спочатку ложкою, а коли стає важко, домішуємо руками. Тісто не повинно клеїтись до рук та має бути еластичним. Коли в мисці стає незручно місити, ми його викладаємо на поверхню і добре вимішуємо ще там. При необхідності досипаємо борошна. Ось і все, моє тісто готове. Відділяю одну частину і буду розкатувати. Робочу поверхню посипаю мукою, щоб наше тісто не прилипло. Тісто розкатую досить тоненько, товщиною приблизно 2-3 мм. І формочкою вирізаю палянички. Також мукою посипаю поверхню, куди буду складати готові вареники. У мене сьогодні вареники з картоплею. Беремо паляничку, ще трішки розкатуємо її в руках. Беремо одну чайну ложку нашої начинки, ставимо по центру. Трішки рукою її впихаємо всередину і закриваємо у вигляді ось такого вареника. Гарно зліплюємо краї. І все, вареник готовий. Таким самим способом робимо решту наших вареників. Ось і все, варенички готові. Тепер можна приступати до їхнього приготування. Ставимо кастрюлю з водою і коли водичка закипить, будемо варити. Закидуємо вареники в кип'ячу воду. Не забуваємо, що воду обов'язково потрібно посолити. Перемішуємо і чекаємо, поки вони повспливають доверху. Після цього варимо їх ще 2-3 хвилини і витягуємо. Змащуємо цибулькою, шкварками або маслом, хто чим любить, і насолоджуємося смачним обідом.